сьогодні в нас свято, свято подяки, свято в'їзду Ісуса в Єрусалим. Я хотів би на основі цього, цієї події, в'їзду Ісуса в Єрусалим, поділитися з вами про подяку. Хотів би поділитися своїми роздумами стосовно того, це яку подяку я можу скласти Господу за те, яким Він є, і це буде 4 пункти. Подяка Господу за те, яким Він є, згідно уривків, які ми сьогодні читали в про в'їзд Ісуса в Єрусалим. А так само я хотів би скласти подяку, поговорити на ту тему, як ми можемо скласти подяку Господу, якими ми є. І теж це буде 4 пункти. Отож, подяка Господу за те, яким Він є, і подяка Господу тим, яким я є, або кожен з нас є. Ви знаєте, Ісус, як сьогодні говорилося, в'їжджав в Єрусалим на осляті. Якщо подивимося в Старому Заповіті, конкретне місце можу сказати, це перший царів, перший розділ, 38 вірш. І там сказано, перший царів, перший розділ, 38 вірш. І пішов священник Садок, та пророк Натан, і Бенаї, син його Ян, і Керетянин, і Пелетянин, і посадили Соломона на мулицю царя Давида, та й повели його до Єхону. І взяв священник Садок, рога оливи і скині, і помазав Соломона. І засурмили в сурму, і кричав весь народ, хай живе цар Соломон. Ми бачимо, що те, що Ісус в'їжджав в Єрусалим на віснюку, це не була новинка. Навпаки, це було посилання на те, як колись в'їжджав цар Соломон. Ім'я Соломона означає шалом, знаєте, мир Божий. І цікаво, що це не просто було мулиця, а мулиця – це вид осла, віснюка. Що це була мулиця царя Давида. Тобто ми бачимо, що оця ідея, що цар не на коні, а на мулиці або на віслюку, пішла аж звідтам, з тих часів. І цар на мулиці, цар на віслюку, як це оцей той момент, який розкриває нам характер Божий. Один з його моментів. За що я хотів подякувати Господу. Давайте відкриємо. Я хотів би зачитати вам вірш з Євангелії від Луки. От. І там в самому Євангелії сказано про те, як Господь написано, що коли Він їжджав в Єрусалим, про Нього сказали, що Він цар покірний. Сьогодні ми це читали. Уявляєте собі, цар покірний. Ми в'їжджаємо, це Ісус в'їжджає в Єрусалим на осляті, і про нього говорить, що він цар покірливий. І от це перше, за що я хотів повідати подяку Господу. Чому, друзі? Пам'ятаємо дуже чудовий вірш, який в нас є в апостольській дорозі. Ось я стою біля дверей і стукаю, хто відкриє двері мені і відчинить, я до нього війду, і ми будемо вечеряти разом. Ви зауважили, як там сказано? Хто відкриє двері, я до нього війду. Там не сказано, я цар, і я вимагаю відкрити двері. Так? Я цар, і я вимагаю відкрити двері. Іменем Бога я кажу тобі, відкрий двері. Якщо ні, знаєте, ми всі чудово бачили різні фільми історичні. Іменем царя відкрити двері. Іменем царя, якщо не відкрити, то що? Будемо виламувати двері. Ось так. Але тут зовсім не той цар. Цар покірливий. І ви знаєте, перше, за що я хотів би подякувати Господу Богу за те, за його лагідний і добрий дух. При тому, що він є всемогутній Бог, який може вмить зробити так, щоб ми, ну не знаю, всі померли, або всі, щось з нами сталося. Ісус, який висів на хресті, він міг прикликати, як кажуть Писання, 12 легіонів ангелів, і вмить згоріли би там на місці, перетворилися б на соляний стовп. Він міг прикликати сірку з вогнем і всіх познищувати. А при тому всьому цар, який не нав'язує себе, який ніжно стукає. Ви вам пригадується це місце з Писання, там, де Бог говорить Іллі, я не в бурі. Я не в сильному вітрі, я не в огні, а я тихий, лагідний голос.
І ви знаєте, для мене це особливо дорогоцінно. Кожен з нас ми є людина, яка потребує Бога, але до нас є різні шляхи. Комусь треба спасати страху, так? Комусь треба сказати, що ти знаєш, що твоя поведінка веде тебе до пекла. А комусь треба сказати лагідним духом, як Писання говорить, що Божа благість, Божа доброта провадить нас до покаяння. І ви знаєте, в моєму житті в більшості випадків, напевно, в усіх випадках, напевно, це було оце Божа доброта. Велика Божа доброта, особисто до мене, я розказую свідчого. От, і цю Божу доброту він відчуває до кожного з нас, хто присутній тут, і до кожного, хто в світі. Це Божа доброта, яка лагідно постукає в серце, тихий, лагідний голос, не ламаючи двері наше серце. І ця доброта для того, щоб нас привести ближче до себе, забрати нас з грішного шляху. Кожен раз, коли ми читаємо Слово Боже, Бог нас любить, і там написано, що це є діла плоті, що це погано, що це ти порушуєш Божі заповіді. Це і тихий лагідний голос. Ніхто нас по голові не б'є. Ніхто нас по голові. Ми читаємо Слово Боже, Дух Святий до нас промовляє і говорить свій докір. Нас підбадьорює, ми розуміємо, читаємо Слово Боже, Писання, що, наприклад, що ми дали, якщо ти дав обіцянку Богові, то вже постарайся її виконати. А ми всі дали обіцянку служитиме до кінця, так? От, і Писання нам говорить, що хто останній до кінця витерпить, той буде спасений, той буде благословений. Багато таких віршів, коли задумаєшся над своїм життям, дійсно, Боже, який ти милостивий. Ми читаємо Писання, що Бог поставив суд нижче за милість, тобто милість вище за суд, і не по нашим гріхам від нас картає. Як він картає нас по нашим гріхам, як Давид каже, з нас би порох би залишив, нічого б не залишилось. Бог добрий. І оце місце, там, де як написано, що він в'їжджає в Єрусалим, цар покірливий на осляті, який несе мир. Бог бажає мені миру. Бог бажає вам миру, Бог бажає миру нашому тілу, нашій сім'ї, нашій роботі. Бог бажає миру, він є любов, цар покірний. Це для мене дуже особливо, і за це я дякую Господу Богу, що він, будучи всемогутнім, будучи, він може, маючи силу зробити будь-що зі мною, будь-що з нами, він той, хто ніжно стукає, тихий, лагідний голос, цар покірний. Друге, що я хотів би сказати, це цар правдомовний, покірний, але правдомовний. Ми пам'ятаємо сьогодні зачитувало це місце, коли він зайшов і він повиганяв, після того, як Ісус зайшов в храм Єрусалимський, що він зробив? Він повиганяв звідти грошомінів, продавців, так? І що він сказав, які тоді він слова сказав? Він тоді сказав, що ви – це дім молитви для всіх народів, а ви зробили з нього печеру розбійників. Ви знаєте, що для мене, за що я дякую Господу Богу? За те, що будучи покірним, він скаже мені, де я щось зроблю не так. Розумієте, це не є та покірність там, де добре, добре, ти мене просиш, добре, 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 добре. І бачачи мене в гріху, бачачи там, де я щось роблю не так, він не буде мовчати. І ви знаєте, чому я за це дякую Господу? Тому що завдяки Його Слову, завдяки тому, що Він промовляє до мене, я спасусь. Бо якби я був той, який би просто був би в гріху, і щось робив мене так, а Бог би до мене нічого не говорив би, в мене було б нуль шансів. Як я повернусь на Божий шлях? Як я можу звернутися зі своєї дороги, якщо не буде Слово Боже, яке буде стукати, стукати, говорити до мене, правду говорити, я тебе люблю, але ти розумієте, ти на неправильному шляху, ти не виконуєш Божу волю. І от тут він приходить в храм і він говорить правду. Він не каже їм, молодці, що ви допомагаєте, продавці, ви молодці, що допомагаєте людям купити пожертви. Ніби ж добрий намір. Ми знаємо, що згідно цих всіх традицій, ти приходиш, ти мусив в храмі принести жертву. Там зробили систему, що треба купувати саме звідти тварин. Саме з храму треба купити ягнятко, саме з храму треба купити голуба. Бо як ти принесеш свого, священник скаже тобі, ні, щось він недобре, отам краще. Тобто там, ми про цю тему вже колись говорили, яка цілий бізнес такий був розвинутий, і ніби хороший намір, ось візьміть, принесіть Богу жертву. Але ж Ісус бачить, що всередині. Ви знаєте, одного дня і Бог буде судити наміри наших сердець, нам говорить Слово Боже. І от бачачи наше серце, я дякую Господу, що Бог бачить наше серце. І коли ми на тому шляху, Він нам скаже, ти зараз ніби як
Ти створив з того, що було святе Боже тіло, пам'ятаєте? Тіло – це храм Духа Святого. І що він сказав? Що він сказав про той храм, який вони, що вони зробили? Ви перетворили на печеру розбійників. І от я дякую Господу за те, що там, де ми в гріху, там, де ми щось робимо не так, він не буде мовчати. Він не просто покірний, але правдомовний. В тому самому покірному стилі, покірним, ніжним голосом він буде промовляти до нас. І для того, щоб тільки нас спасти, порятувати. Ми бачимо цей тихий, ніжний голос, який він показує це, як він порівнює себе, як квочка. Бог, який порівнює себе, як мама, хоче зібрати своїх пташенят. І це третій пункт, за що я буду подякувати. Це Матвій 23 розділ, 37 вірш. Матвія 23:37, там Господь говорить, це вже після, це після відбувся в'їзд Ісусу в Єрусалим. Він перед виходом це говорить, покидаючи храм. Я, як квочка, хотів зібрати дітей твоїх, але ви не захотіли. Бог, який порівнює себе з мамою пташенят, яка хоче їх під свої крила зібрати. Ось такий наш Бог. Ось такий наш Бог. Скільки турботи, скільки ніжності в цих словах. Я, як мочка, хотів зібрати своїх курчаток. Я дякую Господу, я хочу бути курчатком Божим. Я хочу бути цим маленьким пташенятком, який Бог, всемогутній і сильний Бог, зберігає під своїм крилом від злого світу. Я знаю, що ми покликані піти у світ, мов овечки серед вовків. Ми повинні нести Слово Боже, але світ це злий, надзвичайно злий. Ми бачимо, скільки відбувається по всьому світі, як знущаються з християн, когось розпинають, когось вбивають, когось гвалтують і тому подібне. Бо в багатьох місцях когось звільняють з роботи, в таких більш престижних країнах, когось звільняють з роботи за свої переконання. І всюди якогось роду переслідування, переслідування, знущання на роботі можуть сміятися в таких спокійних країнах, якщо ми говоримо про такі країни, як Сирія, Саудівська Аравія і тому подібне, там, де Африка, там, де є різні угрупування радикального ісламу, то це смерть, в принципі, для віруючої людини. Бог каже, я хотів вас, хочу зібрати вас як курчаток під своє крило. І я тільки надіюсь на Господа Бога. Тільки надіюсь на Господа Бога, що Він моїх дітей збереже і проведе по життю. Тільки надіюсь на Господа Бога, що Він мене проведе, мою сім'ю. Все, що в мене є, все віддаю в руки Божі. Хай воно це буде все під крилами Божими. Я хочу бути тим курчатком, який не тікає, а навпаки, тулиться. Тулиться до свого Бога, тулиться до свого, ну, до своєї квочки. Четвертий пункт, я хотів би, який, за що я хотів би подякувати Господу Богу, це той момент, як сьогодні це було відео так само, це коли Ісус говорить, що якщо ці люди замовкнуть, Він може зробити так, що і каміння кричати. Знаєте, чому я хочу за це подякувати Господу Богу? Тому що коли моє серце, я знаю, що це таке, коли твоє серце як камінь, і ти нічого з цим не можеш зробити. Ти розумієш, що в тебе там нічого нема, нема ніякої радості, нема ніякого бажання послужити Господу. Нема нічого там такого, нема життя. І я знаю, що я з цим нічого не можу зробити, як би я не старався. І коли я звертаюсь до Господу Бога, коли я прошу, Господи, поможи мені, Господи, торкнись мого серця, Господи, заміни моє серце з кам'яного на плотяне, на м'яке, я дякую Господу, що Він має силу це зробити. Що Він має силу перетворити каміння на те, щоб кричало «Алілуя! Слава Господу!» і «Осанна Йому!» І я дякую Господу, що Він колись це зробив, коли я тільки навернувся до Господа. І Він декілька разів це робив в моєму житті, коли Бог замінює серце. І для мене це надзвичайно дорогоцінно, тому що, друзі, в своєму житті я переживав це, коли я розумію, що нічого не можу з собою зробити. Я безсил. Я ніби щось стараюсь зробити, нічого не виходить. І я молюсь до Господа і прошу Його, Боже, візьми це серце, яке нам в камінь. Господи, оживи його. І я дякую Господу за те, що Він оживляє. І хочу засвідчити кожному, що якщо ви думаєте, ви не можете себе змінити, це правда. Ви не можете змінити себе. Ви не можете перетворити своє серце на щось інше. Тільки Бог це може зробити. Але це треба йому сказати. Господи, подивись на моє серце. Я черствий, якийсь духовно сухий. Нічого не відчуваю. Радості нема, Господи. Я якийсь замучений і тому подібне. Господи, перетвори моє серце, щоб воно співало тобі «Алілуя, слава Господу!» І Бог це може зробити. Алілуя. І от за це я дякую.
І оці чотири пункти, за що я хочу подякувати Господу, за те, що він лагідний, цар лагідний покір, який не ламає двері серця, а стукає. І Божа благість, Божа доброта веде до покаяння мене. Друге, за що я дякую Господу, за те, що він правдомовний, він не залишає мене в гріху. Я дякую Господу за те, що він промовляє до мене. І тільки завдяки цьому Слово Боже, як світло, сяє, показує, як повернутися назад. Дякую Господу за те, що він, як квочка, яка хоче своїми крилами захистити, оберегти за його ніжність, за його любов, за його турботу і безпеку. І дякую Господу за те, що він має силу міняти. Я дякую Господу за те, що він може змінювати нас. Тому що я в своєму житті переживав, що я себе не можу змінити. Як я би старався, в мене не виходить. І тільки я бачу дійсно це чудо, яке для мене до кінця не зрозуміло, як Бог. Як Писання говорить, що про царство Боже пам'ятаєте, ти посіяв насіння, і ти не знаєш, що там відбувається. Але воно потім раз і проростає. Я дякую Господу за те, що він творить ці надприродні зміни в житті, в нашому житті, коли ми цього хочемо. А тепер я хотів поговорити про чотири пункти стосовно подяки Господу тим, ким я, тим, ким ми є. І чому чотири пункти? Три з цих пунктів, вони не є позитивні, друзі. Це чотири, так мовити, категорії особистостей, які я бачу в Писанні, які зустріли Ісуса Христа під час в'їзду в Єрусалим. Ви знаєте, перша категорія – це є учні Ісуса Христа. І скажу вам чесно, я не хочу бути таким учнем Ісуса Христа. Якщо ми подивимось Луки 19, 37 вірш, Луки 19, 37, там чітко написано, що це були учні. Учні Ісуса Христа, які стелили одіж, які кидали пальмові віття, які кричали «Цар!», вони називали його «Цар!», вони не боялися називати. Ви ж розумієте, що це таке, що це при існуючому кесарі, при існуючому імператору називати когось царем. Крім того, при існуючому царю Іудеї, який був так, на той момент теж поставлений з-під Рима. Тобто і вони якби не боялися. А чому не боялися? Друзі, ви відчуваєте собі, коли ви в тисячі людей кричать «цар», то ясно я буду кричати «цар». Це, ви знаєте, тут легко сказати «слава Україні» одному навіть, а сказати «слава Україні» в Донецьку, ти знаєш, що тебе чекає. Звичайно, якби там було тисяча людей, зібрали зразу і сказали «слава Україні», я думаю, ми би там можна було б десь там притисатися і сказати «слава Україні», і потрібно мені втікнути, коли почнуть цих бивати чи саджати. Так? Тобто там щось можна було б ще придумати, якось схитрити і тому подібне. Коли НАТО, всі кричають, ну і я буду кричати. І кидали пальмове віття і тому подібне. Але, друзі, ми знаємо, що це була неглибока віра. Знаєте, чому неглибока віра? Тому що якщо ти називаєш його царем, то ти не будеш захищати свого царя, правда? Ти будеш захищати і стояти за свого царя. Ми пам'ятаємо, як Ісус сказав колись Пилату, ти знаєш, моє царство не від цього світу. Бо якби воно було від цього світу, мої воїни мене захищали. Тобто ми бачимо тут неглибокість віри. Я не хочу бути таким, такою віруючою людиною. Це фальш. Це не справжнє. Якщо тут я якийсь бонус зароблю, хтось мене буде поважати, і я буду так навіть всі ходять до церкви, і я буду ходити до церкви. А ходити до церкви під час радянських часів, це ж було зовсім не так, як зараз. Коли стояли люди і записували, хто йде в церкву, коли все, ти не можеш бути частиною комсомолу, ти не можеш просуватися по кар'єрі, коли тебе в школі починають з дитинства, в школі тебе цькують, обзивають. Ти не можеш заробити нормальні гроші. Ти поза системою, ти не можеш піарити. Якщо ти хочеш, ти поза системою, ти не можеш нормально заробляти і тому подібне. І оце зовсім різні речі. Бути з натовпом і бути справжнім віруючим, який, як пам'ятаєте, пророк Єремія, один був, проголошував царство Боже, ніхто його не слухав, постійно оцькували, в яму кидали і тому подібне. Зовсім різні речі. Я не хочу бути неглибоким віруючим. Я не хочу бути тим, про кого Ісус сказав, що він приймає Слово Боже швидко і радіє. А потім, як виходить сонце, про насіння говорячи, виходить сонце, швидко це насіння в'яне, бо не було глибини. Не було глибини. Ми бачимо конкретно в цьому прикладі. Ми можемо жертвувати, друзі. Вони ж стелили свій одяг. Потім треба після того попрати. Вони спеціально потратили час, зрізали віття, кидали пальмові віття, кричали, ніби поклонялися. Осанна, що означає спаси нас, для єврейської мови, спаси нас, це крик до царя, спаси нас.
І при тому всьому потім, коли настав час платити ціну за це, захищати свої принципи, швиденько від принципів відмовилися. І ми бачимо, що таке стається, коли людина ніби приймає Ісуса Христа, але коли настає час платити за віру, відстоювати принципи, боротися за це, ми можемо просто опустити руки. Це не є справжні віруючі. Той, хто до кінця дотерпить, Ісус каже, той спасеться. Я не хочу бути цієї категорії людей. Інша категорія людей, яка тут є, яка зустрічала Ісуса при в'їзді, це були книжники, первосвященники, представники еліти духовної, так мовити, релігійної еліти того свого часу. І, друзі, подивіться, що вони йому кажуть. Вони кажуть, коли діти і інші кричали «Осанна, цар!», вони кажуть «Заборони їм! Заборони їм!». Чому вони хотіли це сказати? 100% добрий намір. Єрусалим перебуває під гнітом, під правлінням Римської імперії. Якщо зараз такий натовп людей, і тут починають казати «цар, цар, цар, цар», що відбудеться? Відбудеться, що це точно буде зараховувати як бунт. А якщо зараховують як бунт, приходить римські війська і починається чистка. Ви пам'ятаєте, недавно, коли ми читали в книзі Діїв, відбувалася схожа така подія в Ефесі, коли всі зібралися і кричали, велика Артемида Ефеська, і навіть не зрозуміли чому, і вийшов один з начальників міста і сказав, що ви робите, зупиніться. Тож Рим подумає, що ми зараз зробили цей бунт. Як ми можемо оправдати цю річ? Тож прийдуть війська і нас, і почнеться тут карання, то подібне. Вони ніби виступали з добрим наміром. Ці релігійні еліти, перестань, заборони учні, подиви, що відбувається. Так ж прийдуть і всіх будуть різати. Для чого це тобі? Тобто, бачите, ніби з добрим наміром, але повністю не розуміючи з духовної сторони, що відбувалося, що це сам Син Божий. Що відбувається виконання пророцтва, сказане за сотні-сотні років до тому. І що він має право почути свою сторону цар. Тобто це люди, які добре знають Слово Боже. Слово Боже. Читають Слово Боже. Але їхня віра в Господа перетворилася на релігійність. Це той момент, друзі, коли ми починаємо розуміти, що моє життя до Бога це більше як цей ритуал. Коли я починаю щось виконувати заради того, щоб інші мене побачили і отримати від них повагу. Це є релігійність, друзі, ритуальність і щирої живої віри, щирого покаяння, щирих стосунків тут немає. І то дивіться, до чого це довело. Це коли вони бачать Сину Божу, вже настільки бути осліпленим. Коли ми переходимо на релігійність, коли ми переходимо, що важливо, що люди подумають, так? Як мені з цього заробити, а первосвященники і священники добре заробляли тим, що слідували всій системі. Як мені заробити, як мені щось отримати, земне, світське, матеріальне, а проте нагорода від Господа десь з наших очей може втікнути. І ось я не хочу бути таким. Я хочу бути людиною, яка дійсно, коли читає Слово Боже, вона не робить це заради того, щоб люди бачили, а заради того, що є в мене Господь Бог, який дивиться моє життя, який мене сильно любить, який має ніжний теплий голос на мене, який мене сильно благословляє. І у відповідь йому я хочу не бути цією перешкодою, а навпаки, коли відбувається рух Духа Святого в церкві, відбувається служіння, відбувається, наприклад, відвідування греко-католицького пансіонату, чи столітніх людей ми відвідуємо в церкві, приносимо причастя, чи в нас дитячий клуб, чи щось будь-що інше, чи День матері, чи День сім'ї, який це Дух Святий робить щось в церкві. Я хочу до цього приєднатися. Я не хочу стояти в осторонь. Я розумію, що від цього матеріально я нічого не отримую. Та й в принципі я цього не шукаю. Я навпаки хочу приєднатися, щоб Бог мене використав для того, щоб через нас з вами люди інші пізнали Ісуса Христа. Але ми бачимо, що ми можемо бути релігійними людьми, які читають Біблію, і я тільки перешкодую. Заборони їм це робити, невже ти не розумієш, що і є такі люди, бувають, ми зустрічаємо в нашому житті, які дійсно читають Слово Боже, але в служінні вони себе не бачать. От. Я ще не готовий, аби навпаки бачити тому, щоб критикувати, що це відбувається, це погано, так погано і тому подібне. Я не хочу бути таким. Третій пункт, яким я не хочу бути, який не
Це не є подяка Господу тим, яким ми можемо бути. Це є люди, які Ісус зустрів в храмі. Продавці, міняли, міняльники в українській Біблії їх називають, продавці і міняльники. Ви собі уявляєте той момент, коли Ісус ходить в храм, і я повинен тут два слова сказати про час. Ви знаєте, пам'ятаєте, колись самі брати Ісуса Христа сказали, якщо ти хочеш мати таку славу, то яви себе світу, покажись Єрусалимі, хай всі тебе побачать. А він їм каже, не наставши мій час, а для вас час завжди є. Тобто для вас завжди є час повернутися до Господа. І він каже, не наставши мій час, а тут настав. Тут настав час, чому це пророцтво, яке було сказано за багато сотень років тому, про те, що цар Сіону увійде в храм, увійде в Єрусалим на осляті, і ось це пророцтво зараз відбувається. Відбувається, як Ісус сказав, час відвіден. Зауважили? Той момент, коли відбувається час відвіден. І я не хочу, я не хотів би в той момент, друзі, бути на місці тих продавців. Ви представляєте, той момент в історії, коли Ісус приходить в храм, як цар, якого, ну, публічний цар, всі його оголошують, і мене він знаходить там продавцем і міняльником. Розумієте? Мене там він знаходить, я таким не хочу бути. А хто такі продавці-міняльники? Знову ж таки, це для того, щоб приносити жертву храм, це треба було, якщо ми говоримо про грошові жертви, це був священний шекель. А священний шекель, це треба було робити обмін звичайних грошей, простих шекелів, там могли бути динарії, драхми, на священний шекель. А там відбувався націнка, комісії, тому подібне, знову ж таки, заробляли гроші. І так само, щоб принести жертву, я вже про це говорив, треба було в них щось купувати. Тобто це то ось такі ситуація. Я в церкві, але я заробляю на цьому. Я отримую якісь на цьому бонуси. Я не задумуюсь сильно, для чого я там в церкві, щоб дійсно служити Богу, щоб самому приносити жертви храму. Бо, а заробляти на тому якось, все мені. Що я можу зробити, що мені можуть зробити замість того, щоб я їм дати. Ви знаєте, я не хотів би бути тим міняйликом, який продає, або продавцем, який продав свої принципи. Я не хочу, щоб коли настане час мій, і я зустрінусь з Ісусом, я пішов з цього світу продавцем чи міняльником. Я говорю не про професію, я говорю про стан своєї душі. Людина, яка продала свої принципи за щось, обміняла на щось. Але обміняти дуже легко. Обміняти, тобі світ щось пропонує, ти йдеш на компроміс, ти приймаєш щось від світу. Наприклад, ти можеш, ну, можна заробляти гроші нечесно. От. Можна, як, щоб отримати повагу колег, чи бути такими, як вони, наприклад, там, чи п'ють, чи курять, чи крадуть, чи подібне. Чи багато таких речей, чи навпаки можна піти на такий принцип, ну, якось навіть це обґрунтувати в писанні, що можна собі там декілька жінок мати і тому подібне, коханкою. І все можна придумати, якось обґрунтувати, і Словом Божим можна обґрунтувати, бо це диявол дуже добре вміє обґрунтовувати гріх Словом Божим. Продати на щось свою віру, піти на компроміс, обміняти щось. Свій диявол каже, це тобі, а я, ти мені частинку свою даєш, даєш мені частинку свого своєї душі, а я тобі щось теж дам. От. Не служи Богу, я тобі дам все, що ти хочеш, я тобі дам фінанси і тому подібне. От. Все буде тихо і спокійно, тільки ти мусиш теж бути спокійним. Не рипатись і не служити Богу. І жодним чином не розказувати Євангелія іншим людям. Це міняльник. Продав свої принципи і те, що говорить Ісус Христос. І я таким би не хотів бути. Ви знаєте, серед тої всієї групи дивишся, а ким же ти хотів бути? Ким, як я можу скласти подяку Господу тим, яким я є? І роздумуючи над цим уривочком, я для себе зробив. Ви знаєте, я хотів би бути оцим вісліком, на якому Ісус в'їхав в Єрусалим. Я хотів би бути цією ослятою. Знаєте чому? Тому що, по-перше, це ослята, воно виконувало пророцтво, воно стало частиною виконання пророцтва. Це було пророцтво про те, що цар увійде на ослі. І цьому вісляку була дана така честь, от, він був частиною виконання пророцтва. І ви знаєте, для кожного з нас є шанс бути частиною виконання Божого пророцтва, яке говорить, що буде проповідувати Євангеліє по всьому світу, і тоді прийде кінець. І я хотів би бути частиною цього виконання пророцтва, тому що воно буде виконано, розумієте? Воно буде виконано 100% це. І я не хотів би стати осторонь, коли Божий поїзд йде на повних парах, йде до того, щоб виконалося це пророцтво. Іван і проповідується по всьому світу. Я хотів би бути теж частиною цього виконання цього пророцтва. Я хотів би свідчити там, де я є, на роботі. Якщо Господь покличе кудись інше, і там, частина виконання пророцтва. І другий цей момент, цей віслюк, він, так мовити, не рипався, не брикався,
Він Писання нічого не говорив. На нього Ісус сів, і вони в'їхали в Єрусалим. Той, на кому, який вводить, вносить, так би мовити, він віз Ісуса Христа в Єрусалим. І ви знаєте, я хотів бути таким візником на своїй роботі, через якого Ісус входить в Єрусалим. Це складно, це непросто, тому що на роботі у світі це серйозні духовні твердині. Це алкоголь, це мати, це є обмани, це є аморальність різного сексуального роду і тому подібне. Це є серйозні духовні твердині. А коли ти там один, або там це або мало предметів, набагато менше кількість, це все непросто. Я хотів би, щоб кожен, хто сьогодні є студент або учень, був тим от візником, через якого Ісус входить до школи. Друзі, тому що ви є це світло, тому що так через вас Бог може тихим і ніжним голосом промовити до тих інших людей, які ще не знають Господа Бога. Можна бути таким місцем, в принципі, навіть в різних ситуаціях життєвих, не тільки в школі, на роботі, в принципі, по життю, це і стиль життя. Я хотів би бути таким місцем, це непросто. Це непросто. І ми, звичайно, ми думаємо, можемо сказати, віслюк. Що таке віслюк в очах світу? Це є тупа тварина, правда? Ну що, це віслюк. От. Яка розумна, ну, вважає, собаки бувають, так? Розумні, виконують команди і так далі. Собака до чоловіка, то а віслюк це тупий, от, в'ючна тварина. От. Але ви знаєте, в Божих руках, навіть якщо світ тобі каже, ти тупий і нічого ти не можеш, і ти не маєш, і в тебе нема талантів, в тебе нема дарів, і ти заробляєш мало грошей, ти ніхто, і в тебе нема хорошої машини. А подивись, яка в мене машина. А що твій Бог? Подивись на свою машину, подивись на свою зарплату. У мене яка зарплата, і тому подібне. І коли світ такі штуки вам закидує, пам'ятайте, якщо ви в руках Божих, то навіть сам віслюк стає виконанням Божого пророцтва, частиною особливої Божої дії. І я хочу краще бути цим віслюком, ніж тим первосвященником і книжником, які супер знали Біблію, але в царство Боже не попало. І не хочу бути учнем, які мали неглибоку віру, які казали цар, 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 а захищати це я не робив. Я не хочу бути продавцем і няйником, коли прийде Ісус за моєю душею. Цього я не хочу. Хай Господь, це моє бажання для себе, і моє бажання для всіх вас, хай Господь знайде нас тим вірним Господу віслюком, тим мулом, який, через якого Господь входить в різні сфери життя, в різні області, різні території нашого міста, різні території нашого світу, кого де Господь покличе служити йому. І щоб через нього світло Боже проходило. Амінь. Давайте будемо молитися.